Викладачі та студенти педагогічного коледжу імені Макаренка та ліцею «Політ» сьогодні відсвяткували успішне завершення навчального року. Пишатись є чим, адже учні цих навчальних закладів є переможцями обласних, всеукраїнських та міжнародних олімпіад і конкурсів. Тільки біля 90 переможців обласних олімпіад і конкурсів, які проводить під егідою нашого департаменту освіти. Це значний показник. Обдаровані хлопці та дівчата відзначають, у навчанні вони досягли значних успіхів завдяки своїм педагогам. У майбутньому Софія планує стати програмістом, а поки готується до наступної олімпіади. Ми четверо перейшли на відбіркове змагання, на міжнародну олімпіаду, що буде в Японії з 1 по 7 вересня. І наш тренер Мельник Валентин Іванович підготував нас до цього змагання. Аніна написала наукову роботу з фізичної культури і посіла призове місце у всеукраїнському конкурсі. Наш коледж всіляко допомагає нам розвиватися, як і в спорті, так і в науці. Будь-які наші починання вони підтримують. Так само мій керівник з наукової роботи, це пов'язане Толій Тимофійович, він досить швидко відкликнувся, допоміг мені, і разом з ним ми змогли написати наукову роботу, яка зайняла третє місце. У педколеджі наразі навчається 800 студентів і 400 учнів в ліцеї. Найкращих сьогодні привітали, нагородили грамотами та подарунками. Тож побажаємо навчальним закладам подальших спортивних, творчих і наукових здобутків та перемог. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.